Українське слово. Вітаю сердечно в черговому виданні «Українського слова». При мікрофоні Агнешка Парфінюк. Наша програма реалізується завдяки дотації міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту «Союзу українців Підлаша». 28 травня в початковій школі в Черенці прозвучали пісні про батьків. Традиційно вже учні, які вчаться української мови, приготували концерти з нагоди Дня мами і тата. Окрім пісень, діти декламували вірші та обдарували своїх батьків подарками. Сьогодні в програмі почуємо релацію з цього заходу. Будемо говорити з вчителькою української мови Іриною Вишенко та почуємо зразки виступів дітей та молоді. Подаємося до Черемхи. Мамине свято я зустрічаю і для матусі віршик вивчаю. Я подарунок для мами роблю і свою маму дуже люблю. Щороку організуємо в школі тутай в Черемші День матері і День батька. Вже так від пару літ можна сказати, що діти готуються, виступають до того свята. Всі діти, які навчаються української мови. Сьогодні теж бачимо, що прийшли і чоче, і бабці. Так що можна сказати, що щораз той концерт має більш таких учасників. Дуже задоволені виходять.
Ну, діти готуються і вірші, і пісні. Можна сказати, що інтенсивна праця з дітьми, так? Бо і тутай концерти з зеспołu Хілочка, але теж ну, стараємося, щоб інших теж, менших тих дітей трошки включити в те приготування. Ну і як бачите, тутай такі менші теж сьогодні вже виступають, роблять свої перші кроки. Якщо говорити між нами, то все починається з нами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож літо. Найперші легенькі сніжинки, і сяюча дивоя лунка від мами. І літер, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Горнобривці насияла мати у своїм світанковим краю. Діти беруть участь в конкурсах рецитаторських «Українське слово». Щороку стараємося теж виступати. Теж багато якось дітей в цьому році було, майже десь там 20 дітей. Наступний конкурс, до якого завжди готуємося, то конкурс «Підласької криниці». Ну, в цьому році не вдалося виступити, бо акурат такий був період, що ми були теж на екскурсії. Стараємося виступати тутай в Чоремсі на якихось концертах чи на колядках. Дітей в тому році маємо 54 особи в школі. Вчаться від першого класу до восьмого класу. Можна сказати, що тепер такі умірковані останні роки. В першому класі так 10-12 осіб, так якби залишається на наступний рік. Теж 10 десь там осіб є.
декларації. Бачимо, що тяжко їх навчити теж читати, писати, що не розмовляють, вже не мають бабч і кажуть, що, наприклад, вони перший раз, наприклад, вдома чують, що тато з мамою ще десь там трошки говорять. Ну і для їх тяжко є вимовляти, так, ті слова. Але тutaj, як бачимо, то і виступили сьогодні, і теж собі порадили. Де шкарпети, татуся, окуляри, дідуся, де сестрички, рукавичка і моя нова скарбничка? Де комп'ютерна дискретка, де з програмою газетка, хто сказав кому коли, як йому відповіли? Всі маршмути і адрески, всі сенсації і сприски, сині модні кольори, телефонні номери. Як робити, як питати, пробачати, їсти, спати, торт пекти, прати плами, знають мами, тільки мами. От за це їм, каже тато, люди влаштували свято. Що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилась мило. Приснився мені легкий вітерець, що пестив колося, а то мені моя мама гляділа волосся. Снилось мені як дочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька.
так День мами і тата відзначали учні початкової школи в Черемсі. Тимчасом наша програма завершується. Українське слово реалізоване є в рамах проєкту Зв'язку українців Подлася дзięki дотації міністра справ вewnętrznych і адміністрації. Дякую за спільно проведений час. Оставайтесь на все добре! Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».